Всім доброго ранку, вівторок, 18 січня. Ми у компанії з Олександрою вже готові вриватися у цей вівторок і заряджати вас інформацією, позитивом, ну і тільки найкласнішим, найяскравішим і найтеплішим. Сьогодні дуже багато цікавих тем. Насправді зачепимо тему здоров'я, поговоримо про те, як обрати автомобіль із США. Це дуже цікава тема, насправді дуже розповсюджена зараз. Також зачепимо тему Вінні-Пухів усім нам знайомих, тому не перемикайтеся, буде мило, цікаво та інформативно. Ну і перший наш день – це день Вінні-Пуха, який відзначають сьогодні. Його взагалі започаткували на честь автора книжок історії, який саме і створив Вінні-Пуха та його друзів. Алан Олександр Мілн народився 1882 року, саме 18 січня. І саме завдяки йому ми маємо такого персонажа, як Вінні-Пух. Недаремно я сьогодні у жовтому світері, я сьогодні як один із Вінні-Пухів, тому що дійсно екранізації книжок, зображень Вінні-Пухів дуже багато. В Радянському Союзі це наш такий звичний коричневий Вінні-Пух, який ходить з п'ятачком, з осликом, дуже цікавий. Діснеївська версія – це такий жовтий Вінні-Пух в червоному светрику. Більш такі вже зовсім нові. І недаремно в нас, до речі, сьогодні сидить тут друг, який своїм бантиком підходить під Олексія, тому що Олексій сьогодні у такій яскравій фіолетовій сорочці, і він буде сидіти разом із ним. Олексію, що ти знаєш про Вінні-Пухів? Чи був у тебе свій Вінні-Пух? Чи дивився ти мультфільми? Розкажи мені, що взагалі для тебе означає Вінні-Пух? Я та дитина, яка виросла саме на радянській версії, і якщо до коренів вже йти, то оцього класичного жовтого я пам'ятаю, напевно, що тільки зображень, адже, ну, на моїй пам'яті я не можу згадати, що я б дивився хоча б одну серію, адже після тої кількості серій, які саме радянський дивився, коли я побачив там тигра, для мене було це вже зовсім якась інша сфера, і навіть на свій сором мене навіть не тягнуло подивитися саме класичний. Я думаю, я сміливо можу називати саме класичну інтерпретацію. Що я про це знаю? Чув колись таке, що, ну, взагалі, як з'явився Вінні-Пух, це була іграшка його сина. І є такий всім відомий факт, що коли в нього запитали, звідки ви черпаєте ідеї, коли створювали Вінні-Пуха, серії, історії, книжки, казки, він казав, що все дуже просто, я просто сидів поруч зі своїм сином і дивився все, що він робить, просто запам'ятовував. Все мені розказував він. Тому десь на 50% ми завдячуємо саме сину нашого містера Алана. Тож, ось такий в мене досвід. Не зовсім веселий, не зовсім такий позитивний, я не знаю, чи можна це так назвати. Ну, але все ж таки, Вінні-Пух в моєму житті був. Він був в мене коричневий, я вдячний йому, і на цьому, думаю, ми будемо плавно завершувати. Ще раз принагідно ми вітаємо день народження нашого пухнастого, всіма улюбленого героя, ну і йдемо далі. Ну, а тепер переходимо до серйозної теми, до теми мікс понеділка нашого техніки, розробок, інновацій. Адже у 2017 році вчені Гарварду зробили такого собі м'якого робота, який імплантується і розміщується навколо серця, що допомагає підтримувати і жити людям з серцевою недостатністю. Ну, чи це не диво, чи це не круто? Взагалі, дуже тішуся тому, наскільки в нас медицина крокує далі, адже наші проблеми з серцем, сьогоденні проблеми, ну, вони отримали настільки різний спектр, що інколи ти замислюєшся і думаєш, це, ну, це страшно. І коли ти знаєш, що в нас є подібне, вже трохи легше стає, що це не вирок і з будь-яким захворюванням нині можна жити, але, ну, будемо сподіватися, що воно все на все мене
і взагалі. Що ти знаєш про цю недугу, про серце, про серцеву недостатність, чи чула? Дійсно, про сердечні хвороби пишуть, розказують дуже багато, але насправді мало хто із нас про них дійсно багато чого знає. Ми знаємо, згадуємо точніше про наше серце, коли воно заболить у нас, коли почне нас турбувати. А насправді кожного дня, рухаючись на роботу, коли ми їмо якусь некорисну їжу, коли ми робимо те, чого, наприклад, не можна робити, у нас є шкідливі звички, які шкодять нашому серцю, нашому організму і багатьом органам. І от тоді ми про це не задумуємось. Лише тоді, коли нас почне турбувати щось, ми думаємо про власне здоров'я. Мінімум я знаю людей, своїх знайомих, моє близьке оточення, які через якусь згадку свого організму, там крик на допомогу, вони йдуть до лікаря і консультуються із ним. Більшість займається самолікуванням, що є неправильним, чого не можна робити, адже цим можна собі нашкодити. А от серцева недостатність – це така тема, про яку дійсно більш об'єктивно розкажуть нам лікарі, спеціалісти, а саме лікар-кардіолог. Тому давайте уважно послухаємо і візьмемо для кожного з нас щось важливе. Серцева недостатність – це патологічний стан, при якому серце внаслідок зниження насосної функції серця недостатньо забезпечує метаболічні потреби організму. Вирізняють хронічну та гостру серцеву недостатність. Типовими проявами хронічної серцевої недостатності є задишка, набряки, зниження фізичного навантаження. Причинами, перш за все, вирізняють це серцеві захворювання, належить гострий коронарний синдром, аритмія, артеріальна гіпертензія, також багато несерцевих захворювань. Серед населення серцева недостатність найбільше зустрічається серед осіб літнього віку. Сюди належать люди, яким вже виповнилось 75 років. На жаль, на сьогоднішній день це складає більше 10%. Органами мішенями при серцевій недостатності є серце, судини, нирки, печінка, а також дихальна система та скелетні м'язи. Розрізняють серцеву недостатність по стадіях, по ступенях. Перший ступінь серцевої недостатності характеризується відсутністю даних симптомів у спокої. Другий ступінь серцевої недостатності поділяється на А та Б. Різниця в тому, що діагностуємо наявність симптомів, які говорять нам про затримку рідини у малому чи великому колі кровообігу. Але симптоми хронічної серцевої недостатності, на жаль, вже присутні при фізичному навантаженні. При третьому ступені серцевої недостатності ці симптоми спостерігаються у спокої. А також приєднується розлад нервової системи, що проявляється або апатією, або тривогою у пацієнтів. При гострій серцевій недостатності пацієнти, звичайно, потребують екстреної діагностично-лікувальної допомоги. Тому без допомоги лікарів та стаціонару, на жаль, обійтися неможливо. На сьогоднішній день все-таки левову частку лікування займає зміна способу життя. Це харчування, це фізична активність, а також і емоційний стан. Ну і відмова від шкідливих звичок. Шкідливі звички на сьогоднішній день – це є тютюнопаління, алкоголь та надмірне вживання їжі, тобто переїдання також відносять до шкідливих звичок. До харчування, доречно сказати, що необхідно обмежити споживання рідини, кухонної солі до 3 грам на добу, а при третьому ступені серцевої недостатності – це 1,5 грамів на добу. І харчування має переважати з наявністю поліненасичених жирних кислот. Це омега-3. На сьогоднішній день дуже багато по цьому приділяється і літератури, і в інтернеті є багато інформації, тому рекомендую використовувати, оскільки людина їсть 3 і більше разів на день. Також фізична активність. Вона має бути регулярна. Це є повільна хода. Під час ходи таким секретом є відновлення, покращення функції клітин головного мозку. Нема поганої пам'яті. Є пам'ять, над якою просто не працюють. Також фізичне навантаження має бути мати індивідуальний підхід. Що людина може робити, потрібно робити щодня і регулярно. Якщо це заважає, то інтенсивність має бути меншою. Січня 1963 рік засновують футбольний клуб. Який би ви, друзі, здогадалися, я вам підкажу. Футбольний клуб «Карпати».
Львів. Що я знаю про цей клуб? Що це Карпати, що це Львів, що у них на гербі лев. Логічно. Що логічно, так. Що я ще знаю? У Львові, коли я жила певний період часу, у них є свій магазин, в якому дуже цікаво, до речі, різні форми, оці м'ячі, ну, футбольна така тематика. Я дуже часто його проходила, заглядала туди, хоч я дівчина, і я би могла в якісь магазини з одягом заглядати, але мені було цікаво заглянути саме в цей магазинчик. Що ти нам розповісиш, Олексій, про футбольний клуб? Карпати, Львів. Розкажи більше, тому що дійсно я в цьому повний нуль, а ти як ніхто маєш це знати. Ну нічого, будеш частіше вести зі мною світанки, будеш частіше і набагато більше знати про футбольні клуби, про магазинчики. Це, ми скажемо Олександрі, по секрету, у кожного футбольного клубу є свої магазинчики, так названі фаншопи. Тож, Карпати, Львів. Хто не чув про цю команду? Хто не чув про їхніх знаменитих ультрас завжди вірні, які правдами і неправдами завжди билися за цей герб, за емблему, і деяким селекціонерам, до речі, треба трошечки повчитися у них. Тож Карпати, Львів. Що перше приходить на згадку, коли ти згадуєш про цей клуб, це те, що вони є єдиним клубом СРСР, котрі вигравали Кубок СРСР, не будучи учасником вищої ліги. Так, це дійсно вау, хоча завжди казали при Радянському Союзі, що завжди кубковим клубом був Донецький Шахтар, але все ж таки, ну, Карпати прогримів трошечки потужніше. Зелено-білі кольори, стадіон Україна, ну, фактів багато, імен багато, гравців багато. Особисто я дякую Карпатам Львів за Кубок УЄФА і славнозвісний матч з Галатасараєм, коли вони так зіграли в нічию 4-4, але вони летіли, вони горіли, але цей характер, це бійці, це чоловіки, справжні чоловіки, коли до останньої хвилини ти б'єшся за свій клуб, це вау, так має бути. Діти, потенційні футболісти, будь ласка, дивіться такі матчі, дивіться, наскільки футболіст б'ється не за прізвище на футболці, а за емблему на футболці. І за це все я дякую саме Карпатам Львів. Що ще можна додати? Багато чого мене треба зупиняти, адже ну, про Карпати я можу досить багато говорити. Мені шкода, що нині Карпати трохи хворіють, але я вірю, що незабаром в українській прем'єр-лізі з'являться нові, але не менш потужні, не менш у перспективі титуловані клуби, як Карпати-Львів, а саме Карпати-Львів, адже цей футбольний клуб ніколи не помре, і це найголовніше. З чим ми вас і вітаємо. Вітаємо вас з днем народження. Футбольний клуб Карпати, процвітання вам, лише натхнення, лише більше забитих голів. Ну і Кубок Львову. Мені дуже класно насправді було дивитися на Олексія, споглядати на його розповідь, адже дійсно, перед вами сидить автор футбольної програми, і це не просто так, тому що, ну що ти, Олексію, махаєш? Ні. Ну погодься, не кожен зможе з таким запалом, з таким захопленням розповідати про футбол. Це було все, а ми рухаємось далі. Ми крокуємо далі, і в цей прекрасний день ми не могли відзначити ту дату, а саме 18 січня 1886 рік, коли в продаж надійшов перший автомобіль. Ну що ж, тема автомобілів – це болюча тема для мене, адже я та людина унікум, яка в свій вік не має водійського посвідчення. Знаю, це можна досить швидко виправити, ну, але я прихильник того, і ще бабуся ще в дитинстві мені розказувала, що поки в тебе не буде власного авто, здавати на права тобі не варто. А от коли ти будеш знати, що воно в тебе є, крокуєш, вчишся, і тільки практика, практика, практика. Тож, що можна про мене сказати? Хвилиночка Олексія у ранковому шоу. Маньяк, мрійник. Автосвітом. Так, я дійсно автолюбитель, і якби на 33-й телеканал, я б ніколи б не сів перше за кермо. Це відбулося в мене на одній із зйомок, але я сів
дуже потужний автомобіль. Я пам'ятаю, коли я включив кнопочку запалювання, і коли кермо все повністю тебе огортає, ти як в космічному кораблі відбуваєшся. І тоді я тоді реально зрозумів, що ну все. Це точка неповернення, звідки треба стартувати і починати працювати на власне авто. Тому є чудова альтернатива в нас сучасний світ у 21 сторіччі. Це пошук авто за океаном. Правильно, Олександр? Так, за океаном. Саме в США. Це дуже зараз актуальна тема. Дійсно, інколи купити авто із США дешевше, ніж навіть купити його в Україні, вже вживане так само. Тому що в Україні можна придбати вживане авто, яке є, скажу так, більше його потріпало життя, так скажемо. Ну це правда, тому що усі ми знаємо, які у нас дороги були, зараз їх будують. Це дуже мене тішить, але дійсно наші автомобілі страждають від цих доріг. І не лише від них, а от із США можна дійсно придбати авто набагато краще і за хорошою, приємною ціною. Зараз маємо дуже багато різноманітних спеціалістів, які допомагають із цим людям, адже самому це зробити складно. Отож, наші друзі розповіли нам, як правильно підібрати авто з США, що для цього потрібно і з чого розпочати. Для того, щоб підібрати правильно автомобіль з Америки, по-перше, потрібно впевнитися в тому, хто є продавцем автомобіля. Тобто, чи це продає автомобіль страхова компанія, чи це перекупи продають так звані американські. По-друге, потрібно впевнитися, чи по автомобілю є правильні документи. Третій момент, потрібно впевнитися, чи автомобіль був до того пошкоджений, як виставлений був страховою компанією на аукціон. І для цього ми робимо такий звіт, називається Carfax, і перевіряємо по різним базам автомобілів. Після цього, як ми вже впевнилися, що автомобіль дійсно продає страхова компанія, автомобіль має тільки одне ДТП останнє, які заявлені страховою компанією і з'являються на майданчик. Тоді ми вже можемо сміло торгувати, купувати цей автомобіль. У нас повністю налагоджений процес від покупки автомобіля, тобто наша компанія одразу після виграшу автомобіля ми оплачуємо на страховий аукціон, на Copart чи на AI, ми оплачуємо автомобілі з компанії американської. Тобто у нас є рахунок в Америці, ми зразу звідти оплачуємо, для того, щоб не було там затримок по оплатах, не було в нас сториджів. Це штрафи за несвоєчасне оплачення автомобілів. Після цього, виходить, ми як тільки оплатили на протязі 1-2 днів, зразу автомобіль забирається з майданчика і везеться на склад. Тобто в Америці є також на склади, де зберігаються автомобілі перед погрузкою. Автомобіль привозиться на склад, робиться детальні фотографії по автомобілю, показуються реальні пошкодження, чи вони співпадають з тим, які були на аукціоні, чи не співпадають, бо можуть бути теж нюанси. Але в 95-98% якби автомобілів все сходиться з тих, що ми підбираємо по фотографіях. І також перевіряються на складах, чи є відповідні документи для експорту в Україну і чи є ключі. Якщо це все є, автомобіль грузиться в контейнер. Тобто залежить від того, там седан, кросовер, великі автомобілі, розміщення їхнє. Автомобіль грузиться в контейнер і направляється кораблем вже безпосередньо або в порт Одеса, або в порт Клайпеду. Тобто ми можемо возити через Європу або через Україну. Ну і після цих порад залишається єдине запитання. Чи все ж можливо придбати автомобіль із США самостійно? Чи можливо це зробити Олексію, чи можливо це зробити мені? От самостійно, без чиєїсь допомоги, повністю шлях від А до Я, самостійно. Що ж нам на це сказали? Можливо зробити такі випадки не поодинокі, але суттєвої економії в цьому немає абсолютно. По-перше, дуже багато випадків є, коли люди купляють неправильні автомобілі без документів або не в страховій компанії і мають потім дуже великі проблеми.
До нас кожного дня, там можна так сказати, звертаються люди, допоможіть. Тобто я от купив, а поможіть мені забрати, поможіть мені повантажити. По факту, виходить, це навіть трохи є складним процес, і дуже багато людей приймає участь в тому, аби забрати автомобіль з самого аукціону і доставити його в Хмельницький. Я рахував, ну якщо взяти, наприклад, по одиниці, це приблизно там біля 30 чоловік тільки приймає участь для того, щоб доставити один автомобіль, ну, безпосередньо клієнту. Коли людина робить це сама, виходить, в нього не є достатньо ресурсів. Чому немає різниці в економії? Аукціони зроблені таким чином, ну, як всюди. Якщо ти багато купуєш автомобілів, то в тебе аукціонний збір є низьким. Якщо в тебе разова покупка, то аукціонний збір є високим. Тобто зроблено все таким чином, щоб працювати через компанії, які викупляють дуже багато автомобілів. Відповідно, оця різниця, виходить, є економію. Отож, настав наш традиційний час до сніданків. А що це означає? Що перед цим ми маємо трошки поговорити про їжу, а саме про відзначення чергової їжі у США. І не тільки. Почну, напевно, не зовсім з їжі, а з напою, адже сьогодні в нас настільки потужний день для сьогодення, адже сьогодні всі гурмани відзначають День шанувальників кави. Що я можу про це сказати взагалі? Я іншу страву лишу тобі. Добре. Я поговорю трохи про каву. Я не знаю, де я пропустив той момент, адже, як на мене, донедавна кава в Україні не була настільки популярною. Я не беру зараз до уваги Львів, адже, ну, це наша кавова столиця. Але все ж таки, як на мене, оце от коли ми йдемо на роботу і треба зайти купити каву, адже без цього день буде на день. Ну, я не пам'ятаю це, і особисто, як на мене, це трошечки навіяно фільмами, цим Голлівудом і так далі. Адже, ну, особисто я, ну, щоб я так бачив, що раніше таке було, як за останні 3-4 роки, то напевно, що ні. Чи вживаю я каву? Так, я вживаю каву, але мій діапазон смаковий по каві, він більший такий схильний до несерйозності, адже я можу випити як традиційний фільтр чи капучино, так і не можу собі відмовити від розчинної кави чи кави 3 в одному. Ось такий я вам гурман, якщо можна про це сказати. Тож якось так, як ти ставишся до кави, чи є в тебе улюблена кава, і взагалі чи можеш ти прожити свій день без горнятка кави? Одразу відповідаю на останнє питання. Так, я можу прожити день без горнятка кави, тому що я не поціновувач кави лише через те, що вона мені дійсно, ну, не до смаку. Ну, правда, от мені чомусь кава не подобається, але я більше сприймаю те, що не сприймають навпаки гурмани кави, це якесь 3 в одному. Гурмани мені скажуть в цей час, що ти взагалі п'єш, як це можна пити, і я їх цілком зрозумію, тому що для кожного своє, кожному свої смаки, кожен любить різне. Ну, я така, гурмани такі, і за що дійсно я їх дуже поважаю і захоплююсь навіть. Я знаю таких людей, які знають про каву усе. Вони не просто п'ють каву зранку, аби прокинутися, вони тобі ще розкажуть стільки цікавого про каву. Вони реально, ти поспілкуючись із ними, захочеш пити каву. Ну, і таких людей я просто обожнюю. Це дійсно люди, які люблять те, що хтось робить, так, якщо ми говоримо про барист. А люди, які просто п'ють каву, насолоджуються нею, поціновувачі, ну, вони теж надихають, знаєш. Варто любити те, що тебе отак надихає, що тебе захоплює, що приносить тобі таку радість, без чого ти не можеш прожити. Ну, правда. Так, і саме з такою людиною ми поспілкувалися, дізналися про каву, ну і ще деякі краплиночки цього мистецтва, тож пропоную до перегляду. Загалом є два основних сорти кави. Є робуста, ну це зараз вже більшість людей це знає. Загалом є робуста і є арабіка. І різниця в тому, що робуста, якщо коротко, це кущ, арабіка – це дерево. А в смаку різниця в тому, що робуста, вона дуже, умовно, це як дичка.
як така дуже проста рослина. Вона не потребує догляду, з нею все дуже просто, і вона дуже легко добувається. Арабіка складніше, вона росте на певних висотах, з нею потрібно багато догляду, сильно гратися з кліматом і з всім іншим, щоб отримати хороший сорт. От, і відповідно, робуста, вона така насичена, гірка, має різкий дуже смак, а арабіка вважається більш витончена, такий благородний, з всякими там кислинками, відтінками фруктів. І чим складніший там йде оцей дескриптор, якби смак, тим краще вважається і сорт, і збір, і обробка цієї самої арабіки. І бувають ще мікси, коли змішують і арабіку, і робусту в певній там пропорції, можливо, з різних регіонів, навіть з різною обробкою іноді, для досягнення якогось певного смаку. Загалом, основа всіх напоїв, таких класичних, це там капучино, латте, основа еспресо. От, і є певна така стандартна формула, яку загально прийняли умовно, по якій якби правильно налаштовувати еспресо. Кожне еспресо на навіть одній каві, наприклад, на одному кілограмі кави, кожна порція може бути різна. Це повністю залежить від того, який зараз бариста зробив там натиск, коли формує таблетку, який навіть зараз там чуть-чуть вологіше чи сухіше. Загалом, все, кожна порція може якось відрізнятися від попередньої. Окремо ще є тема, яка стосується молока, того, що капучино, лате – це молочні напої. І є прям ціла наука, як правильно збити це молоко, щоб воно було для різних напоїв в правильній температурі, в консистенції. І щоб цей напій отримав саме такий смак, який має вийти в кінці. Наука, яка якби розбирається з малюнками, з молоком в світі барист, називається «Латте Арт». Є багато курсів по «Латте Арту». Я розкажу дуже коротко якісь певні моменти з молоком. Нам потрібен пітчер, це предмет, в якому ми будемо збивати молоко. Нам потрібна кавова машинка, в ній є ось така штука. Це стімер, який випускає пар, і молоко. Молоко я маю на увазі під молоком лише тварине молоко, тому що в світі барист рослини молоко, якби так навіть не говорять, а просто рослинний напій. Ми говоримо саме про тварине молоко. Нам потрібно якби досягти такої консистенції цього молока зі збитим паром, щоб воно було схоже чимось на олію, напевно, по своїй консистенції. І саме таким молоком для різних напоїв різної температури ми можемо малювати малюнок за допомогою того самого еспресо і цього збитого молока. Я насправді дуже люблю каву і п'ю її майже кожного ранку, іноді по два, а навіть і три рази в день. І крім того, мені насправді сфера обслуговування – це абсолютно моя сфера. Я кайфую, коли можу зробити це для людей і зробити смачно. І мені приємно, що вони до мене повертаються, і що я можу це покращувати. І кожен ранок це робити як рутину, для мене повне задоволення, абсолютно, абсолютно люблю і взагалі не стомлююсь від цього. Тож, пийте каву, насолоджуйтесь, тому що це насправді справжнє смакове мистецтво. І надихнувшись такою кавовою атмосферою, я вже навіть чую цей запах кави. До речі, не люблю каву, але обожнюю все з кавою. Обожнюю елі для душу з запахом кави. Обожнюю тірамісу, де також є вкраплення. Просто запах кави мені просто дуже подобається. Мені він реально. Я кайфую від нього. От каву не можу пити. Але добре, завершимо із кавою. Далі у нас сніданки, наша улюблена рубрика. І другий день, про який вже сказав Олексій, це день качки по-пекінськи. Знову ж таки, в США. Не дивно, що качки, тому що качку у них і на день подяки їдять, і готують. Не знаю, чи будемо ми її готувати сьогодні, але про неї трішки поговоримо. Олексію, що ж у нас буде на сніданок? Я знаю, що наш сніданок до качки дуже би підійшов. Звичайно, підійшов. Я не знаю, чи ми з Олександрою сьогодні будемо святкувати це свято. Дійсно, з качкою по-пекінськи. Найголовніше, що ми зараз на сніданок можемо приготувати гарнір, який так само ідеально підійде і до нашої
не знаю, буде чи не буде качки, але все ж таки це салат. Ідеальна страва, адже вона може сховувати як гарнір, так і як просто одна самостійна страва. Тому я пропоную для всіх наших гурманів, якщо ви вже полюбляєте каву, то почекайте з нею. Давайте ми спочатку зробимо салат. Ви після цього вирішите, будемо його їсти просто як чистий салат чи як гарнір до качки. Ну, а далі пийте каву. Ей, смачного! Сьогодні пропонуємо легкий сніданок, а саме салат із сиром фета. Для приготування нам потрібен уже готовий мікс салатів, який викладаємо на широку тарілку. 100 грамів копченої курячої грудки ріжемо на шматочки та викладаємо їх зверху на салат. 270 грамів сиру фета нарізаємо кубиками, після чого викладаємо на салат. Для соусу змішуємо 70 мл оливкової олії, 1 столову ложку французької гірчиці та 1 столову ложку соєвого соусу. Перемішуємо до однорідності. Поливаємо соусом салат та посипаємо зверху кунжутом. Ось і все, салат готовий. Смачного! Ось такий в нас був ранок вівторка. Інформативний, смачний, ну і, якщо про каву, запашний. Поїздили на авто, ну і відсвяткували день народження львівських Карпат. Що далі? Далі? Дивіться, мій рецепт. Пропоную, вриваємося у вівторок, швидко вчимося, працюємо, розвиваємося, надихаємося. Біжимо додому, їмо качку, далі салат, обов'язково каву і швидесенько спати. Після того завтра, 7 година ранку, ви вмикаєте 33 канал. І що ж там? Світанок на 33 каналі, де, думаю, трохи проспойлерю і скажу, що... буде бажати вам добрий ранок, наша скромна компанія, позитивна. Ну і взагалі все, завершую. Олександро? От вам рецепт просто неймовірно гарного дня від Олексія. Бажаю вам до нього прислухатися, раджу це зробити. А ми з вами зустрінемось дійсно завтра. До зустрічі!